Депутати, шановний український народе, будь-яке державне рішення, прийняття будь-яких міжнародних зобов'язань Україною має проходити тест, чи воно корисне українській економіці, українському суспільству. Чи створює це державне рішення нові робочі місця? Чи залучає воно інвестицію в країну? Чи робить воно нашу промисловість і економіку міцнішою? Чи підвищує це рішення, чи міжнародне зобов'язання доходи громадян України? Давайте подивимося, що робить сьогодні влада. Спроба відміни мораторію на експорт лісу-кругляку з України. Абсолютно антидержавницька ініціатива. Ми з вами в цьому парламенті вибороли на 10 років заборону вивозити з України необроблений ліс-кругляк, необроблену сировину, щоб українці мали роботу, зарплату, щоб врятувати нашу екологію. І сьогодні уряд в ганебний спосіб проведення махінації намагається відмінити цей мораторій. Наше з вами завдання – не припустити цього, бо це робочі місця українців, це добробут, це майбутнє нашої нації. Подивіться, сьогодні вимагають через меморандум з Міжнародним валютним фондом продати українську землю, сільськогосподарську землю. Хіба можна це сьогодні робити? Хіба треба продавати землю, чи продавати сировину, чи продавати українців як емігрантів, щоб вони в Польщу, в Італію їхали по Європах заробити 300 євро? Ні, треба розвивати власне село, треба дотувати розвиток тваринництва, фермерства, як це роблять європейські країни. Причому за рахунок сировинного експорту, за рахунок експорту необробленої продукції, введення спеціального податку аграрно-сировинного збору, як пропонує фракція Радикальної партії, із експорту кукурудзи, зерна, соняшника – брати кошти, які давати тим, хто утримує корову, для того, щоб відроджувалось українське село. Подивіться, що сьогодні відбувається в промисловості. Піднімають, хочуть підняти тарифи на залізничні перевезення на 25%. Чи це зробить нашу промисловість сильнішою, більш конкурентною? Чи це створить робочі місця? Ні, навпаки. Це зробить так, що ми будемо програвати Європі. Подивіться, що сьогодні робить Національний банк. Кажуть, вони борються з інфляцією і бачаться своїм єдиним і головним завданням. Та вибачте, вони борються з інфляцією так, як можна боротись з насморком шляхом гільотини. Ніхто так в світі не бореться з інфляцією. Краще мати інфляцію 15% і мати стале економічне зростання і підвищення доходів громадян, ніж обіцяти інфляцію 5%, а по факту мати 25 чи 30 і мати занепад власного виробництва. Чи подивіться сьогодні блокування залізниці, яке, по суті, вбиває українську металургію, українську промисловість і загрожує енергетичній безпеці країни? Кому це на користь, окрім Російської Федерації і окрім... Дякуємо, шановний пане Вікторе. 30 секунд, будь ласка, завершити. Ми маємо приймати сьогодні ті державницькі рішення, які вигідні Україні, які вигідні громадянам України, а не Міжнародному валютному фонду, ні іншим країнам, ні Європейському Союзу. Кожна країна конкурує за добробут власних громадян, за робочі місця, інвестиції, за якість життя. І Україна не має здаватися в цій конкуренції. Ми маємо бути гідним партнером, який дбає про свій народ передусім. Дякую. Дякую. Будь ласка, шановний народний депутат Вадим Кривохатько від блоку Петра Порошенка.